О 10-й годині на вході до торгового центру на вулиці Васюка, 17, черга із людей, які чекають на вакцинацію від COVID-19. Серед них і Роман Тимків. Вакцина захищає, дає захист нам, щоб ми не хворіли. Я, в принципі, перехворів рік тому вже раз коронавірусом. Правда, в легкій формі, там два дні тільки в мене була температура, але дружина, що у нас малі діти, ніби ми за них більше переживаємо, щоб їх захистити, щоб вони не хворіли. У центрі можна щепитися вакцинами CoronaVac та Moderna. На вході люди обирають, яким препаратом їх імунізують. Пізніше заповнюють анкету. Ми її розпитуємо, чи немає в неї зараз якоїсь хіміотерапії, чи вона не проходить на даний момент, чи немає у неї якихось серйозних алергічних реакцій, реакцій на попереднє введення вакцини. Вона заповнює свої дані, і якщо все добре, почуває себе добре, температуру має 36,6, ми її вакцинуємо. Франківка Наталія Бабій каже, вирішила вакцинуватися, адже працює у сфері обслуговування та постійно контактує із людьми. Перед цим ми свідомо пішли з чоловіком, здали аналіз крові, це зробили антитіла, переконалися, що у нас їх дуже мало. І хоча я хворіла, хочемо повернутися в звичний режим життя, щоб всі ми жили так, як жили, без хвороби, без карантину. Після вакцинації люди півгодини чекають у залі, який облаштували у торговому центрі. Там за ними спостерігають медики швидкої допомоги. Період очікування на гострі алергічні реакції після вакцинації. Хто в кого може виявитися непереносимість? Поки що все йде гарно. Все спокійно, люди виходять заспокоєні, відпочивають, далі йдуть по своїх справах в задовільному стані. Звернень по допомогу до нас поки що не було. Зараз на Прикарпатті працюють 8 центрів масової вакцинації, 3 з них – в Івано-Франківську. 7 центрів працюють щоденно з 10 до 16 години. У торговому центрі на вулиці Івасюка, 17, отримати щеплення можна щовихідних, розповідає керівник центрів вакцинації в області Микола Стовбан. За його словами, на Прикарпатті імунізують від COVID-19 вакцинами 4 виробників – CoronaVac, Moderna, AstraZeneca та Pfizer-BioNTech. Однак останні у центрах вакцинації не щеплять. Нею вакцинують колективи від 50 людей. Якщо є запит по більше 50 людей, то мобільна бригада виїжджає на місце організованого колективу і там їх щепить вакциною. Якщо ж люди виявлять бажання прийти в центри вакцинації, які розміщені, так я вище вже говорив, то в центрах вакцинації щепимо трьома видами вакцин. Це така вакцина, як Moderna, така вакцина, як CoronaVac і така вакцина, як AstraZeneca. Всі ці вакцини є в нас в достатній кількості для того, щоб вакцинувати населення. За словами Миколи Стовбана, отримати повторне щеплення вакцинами CoronaVac та Moderna потрібно через 28 днів. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.